Вітаю вас, друзі. Це у нас буде Scarce Above. Наразі це демо-версія, яка гра, до речі, повинна вийти в наступному році. Я думаю, вам повинна сподобатись. Давайте її протестуємо. І дякую, що завітали на проходження. Приємного вам перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пишіть, будь ласка, коментарі на Human Was Скепські стріми. І також на Human Was Games, до нас виходять новини тричі на тиждень. Приємного перегляду. Commander Robinson? Commander Robinson? Tam? Tam? Mike? Mike? Anyone? Будь-хто! Де ви? Where are you? What is this place? Куди я потрапила? Так. Я трошечки прикручу сенсу з вашого дозволу, друзі. Так. Кнопки управління. Язик, графіка, вихід, клавіатура. Так. Так, наче можна ще. О. Що, що коїться? Іди. Дивись. Хто це? Де я? А можна ще раз подивлюся вертикальну синхронізацію? Висінг. Давайте підтвердимо. Так, воно, подивимося. Ну, в принципі, нам FPS вистачить, я думаю. Зараз поки що, в принципі, більш-менш. Біг, щоб перейти на біг, отримати shift. Ну, це ми вже зрозуміли, це я сам натиснув. Поки що все виглядає оптимізно. Слідкуй! Wait! Стій! Зачекай! А, окей. Я вже натиснув. А що це за відсилка в Death Stranding? Додали нову запис нам. Я тільки не подивився, яким там чином поглядіть на все це діло, ну, окей. Фізичне усилля. Вона скидує нам витривалість. Окей, ну це логічно. Боже, нормальна анімація волосся, а не, блін, коли всі локони... Як це можливо? Що це за планета? Саме Метадер сюди нас закинув всіх? Щось мені останнім часом космічна тематика дуже-дуже подобається. Отримайте, щоб подивитися. Так от, з приводу волосся, це хоча б не як у Елої із Horizon Zero Dawn, де, блін, там просто треш якийсь. Так, ну добре. Поки що все надто якось порожньо виглядає. Не надто живе. Навіть враховуючи, що цей світ, так розумію, типу, мертвий. Але тим не менш, все одно. Так, явно не сюди. Я просто ще дивлюсь по сторонам, що ще є. Вони просто зробили ці кої вимірки такі, типу, що є куди йти, щоб світ не здавався таким порожнім, мабуть, я не знаю. Слідкуй. Так, зачекай, я хочу спочатку сюди подивитися. Ясно. Дивитися тут нема чого. А стоп, можливо, є. Ні, не хоче. Реально якийсь Horizon мені нагадує з цими помітками. Horizon Zero Dawn, я маю на увазі, я не Forza Horizon. Так, якийсь монумент. Дуже-дуже якось порожньо. Треба щось додавати, бо... якийсь дивна споруда з іншої планети. Зараз якось активується вам, де? Так, ну давай. Так, треба врятуватися від бурі. Що коїться? Вони знищили нас. Знищив нас.
зруйнував наш дім. Де я? Що це було за створіння? Як би сказав Афаріон. Глава 1. Страх загострює почуття. Знайдено сигнал бідствия Скар. Це, мабуть, хтось з команди. Треба добратися до нього. Поки що взагалі нічого не зрозуміло, але цікаво. Знайдіть, звідки йдуть аварійні сигнали. Так, це наша витривалість, я так розумію. Ні? Ні. А, да, витривалість. А це що таке? Ага, збільшити здоров'я і деяку частину боєприпасів. Але це і респавнить наших ворогів. Прибрані препятствия не... Ясно. В принципі, ворогів у нас зараз не може бути. Так, ясно. Ми тут не пройдемо. Ага, окей. Уламки, це ж з Гермесу. Мабуть, відкололися, коли корабель війшов в атмосферу. А, окей. Опача. Рюкзак Скар. Пустой, порожній, але корисний. Цікава механіка. І резачок. Давайте. Електрорезак. Калісто Протокол, привіт. Може, в печері знайдеться щось типу гострого каменю. А, його заточити щось треба? Цей інструмент створений для швидкої різки дуже гострих, міцних матеріалів. Електрорезак винайшли декілька років тому, і тепер він... Можливо, частина стандартської копіровки. Ясно. I'd better take it with me. Угу. Ну, а інвентар, як завжди. Окей. Це ми вже читали. А екіпірувати його як? А, все, він екіпований, може. А, ось як воно працює. О, красиво. А це мені, блін, тепер питання. Це типу що, у нас рогалик? Окей, зараз файтить буде, да? Давай, подумай, що ти можеш. Ага, можна просканувати та зібрати лут. Так, задання отримані, щоб відкрити інвентар на тисяті. Архінний пригун. Некрупний швидко рухається групами. Нагадує павука. Так, це вона проаналізувала його. Ух, скільки тут всього. Потім подивимось. Якщо не забудемо. Так, добре, можеш зачепити інші. Так, вони мертві. Та невже. Тут зброю хоча б достає вона швидше, бо... А, ми скануємо. Пастка якась, чи що? Тут нема хлоропластів, це значить, що воно не фотосинтезує поживні речовини. Дивно. Гальванічний екстракт, хімічне сполучення, яке производить електричні розряди. Можна використовувати як електричний боєприпас. Вау. Найс. Very nice. Та стрибай давай. Так, ми тут, мабуть, зараз не пройдемо, да? Якісь ворота, але механізму для відкриття немає, не бачу. Ворот управляний вправляється внутрішньою системою, три точки на кромки, які відчутливі для направлення електричного розряду. Заряду. Так, треба щось знайти, щоб відкрити ворота. Ясно, давайте дивитися. А, ну ми, в принципі, вже щось знайшли. Ага. Так, тут нічого, ніякої взаємодії. Тут теж... А, окей. Назад.
Ось вам і сигнал, до речі. Збільшити силу току трошечки, а то катушка згорить. Ось, добре. Кейт, ми знову молодці. Це Майк каже. Я пам'ятаю, ми з Майком після запуску доробили експеримент з електрикою. Типу як ДТЕК. На жаль для українців. Так. Якісь... Так, окей. Ого, яка взаємодія цікава. Вау. Вера, вона ціла. Прикольно. Прикольно тут все відкривати. Наче граємо в якийсь цей Resident. Треба взаємодіяти з кожною деталькою. Так. Ну, тепер тільки назад. Відкрити ворота. Щупаний! Що це було за фігня? What? Ой, токсичність. Токсичність яд наносить невеликі пошкодження під час повного часу. Коли його концентрація буде 100%, пошкодження збільшиться. Можна нейтралізувати стимулятором. Все, в болото не можна, вже ясно. Дякую. А я так ще й шифтанув, блін, він мені пів хп забрав. Виродок. Так. Може щось треба просканувати? А, почекай, ти пропонуєш мені їх знищити? Вони червоними просто підсвічують. От воно що. А зникаю прямо як в Баба-Ягі. Вау, каже вона. Слухайте, треба бути трошечки обережними. Арахніт Скорпіот. Полуарахніт, полурептилія, гострі кігті, ядовита слюна. Ну да, ми вже зрозуміли, що зустріч не може бути коштувати дорого. Ясно. Ага, ясно, зараз файт буде. Ух! Так, лут з тебе є? Тут просто отрута. Ага, окей, є. І тут... А, все, зникає, бачите? Ого. Пищеварительна система. Ти тримайся, ти зможеш. Так, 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 давайте зачекаємо трошечки. Нам, блін, хпшка потрібна, ніфіга собі, це середня складність. Треба було вальнути просто одразу ту бабу, я її не зміг влучити. Зараз помремо. Прикиньте. Блін, це з самого початку там виходить, да? Однак, цікаво. Так, ну, в принципі, все в нас вже є, тільки там будуть вороги зараз. По новій, да? Ага. Ну, це не проблемка. Там ще один, по-моєму, здається. А, максимальна ємність? Зачекай, візьмемо ще. Да, з хапешечкою якось не дуже вийшло, да? А стоп, туди можна пройти чи ні? Та щоб тебе, мать, його замок! Ага, все, окей, можна. Коли він починає харкати? Коли він починає харкати? То... Стоп, а можна пройти чи не можна? Ну да, лут він зараховує повністю, окей. Цікаво. Так, цікаво, вона у нас така дівчинка ватна виходить, реалістично. Ну, два шоти і все. Так, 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 я чекаю. Тоді я зараз чекаю і потім назад знову тікаю. Якщо така тема.
А ми тут, до речі, перекати робити не можемо. Feels like I'm moving through entrails. Стоп. Треба з води вийти. А так... Токсичність надто велика. Надто велика. Мабуть, треба рухатися вперед. А, стоп, тут щось є. Тут щось є. Блядь, токсичність росте просто з жесті. Так, членістоногі хімікати в брюшці може взриватися при великому нагріванні. У нас ХП тупо на очах просто тає. А як підхилити себе? Можемо, не можемо, нічого у нас нема. От, стоп. А, ось, камікадзе, він називається. При цьому арахні загине і ціль отримує урон. Жесть. Це, мабуть, якесь ХП десь? Ну дайте мені вже ХП, бляха, цей токсик мене бісить. Половини ХП вже нема. Ой, ХПшечка може. Дай мені, будь ласка. Оу, щит. Все що? Так, купа знання. Я знайшла дивний куб інопланетного происходження. Він спускає нейроволни, а значить може передати інформацію прямо в мозок. Я бачу, що у нас за здоров'ям. Не дуже, дякую. Не нагнітай. О, сейф, окей. Ще один пілон. Так, підходьте до пілонів, щоб в разі, якщо ви помрете, реснутися тут. Активація пілонів поновлює здоров'я, бої на запаси та витривалість, а також противників. Не впливає на ресурси. Тобто, якщо ресурс... Йоп! Якщо ресурси ти витратив, то все, ти вже витратив. Це ж кабелі з борту Гермесу. Активувати, так. Да. Блін, якщо ХПшечка тільки так, то це така собі історія. Бо там вже всі зараз спавнились. А нам туди не потрібно. Так, що у нас тут за травка цікава? Якась павутина органічного походження. Потрібно різати. Що ти так мене лякаєш? Так, що там за у нас? Поплий. В тканинах цього поплию знайдені складні поліпептидні ланцюжки. Можливо, вони покращують когнітивні можливості і концентрацію. О-о-о. Допінг пішов. Знання отримані. Так, тихо. Тихо, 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 тихо. В смислі? О, горючий екстракт, горючий екстракт хімічного з'єднання можна використовувати як термознаряд. Угу. Скануємо. Log entry. Strong organic tissue. Так, плотна органічна тканина, але позамість з неї заповнює... Ага. Може так? Спайку, ясно як, через цей інвентар. О. Стоп, а як їх? Якось треба змінювати боєзапаси. Яким чином? Ага, кью хілятися можна. Як боєзапаси змінювати? Ось в чому питання. Мабуть, давайте якось тут. Боєприпаси. Віра. Віра, ну вдягни цю штуку. Волокно. Термознаряд. Може, Г? Віра, ти можеш щось зробити? Віра. Ну, очевидно, що це їх треба використовувати. Окей, журнал. Вот нова за.
Інвентар, біг. Пілон. Токсичні сканування. Лижні бі. Взаємодія. Блін, я щось, ну... Тупо все клацаю і не можу зрозуміти. Вір. Що за фігня? Так, мені не доходить, як тут змінити. Інвентар. Меню предмета. Меню предмета. Подивитися. А. Вибачте. Волокно. Використовується трьохмірні печаті при створенні структурних компонентів. А я думав, що я щось не міг зробити. Ну, добре. Мабуть, нас ще не навчили. О, знову протискання. Привіт, Калісто. Ну, це мені, у мене просто... А, ясно, текстурки. Це в мене зараз просто флешбеки в минулу гру, яку ми грали просто нещодавно. Це ж не тільки Калісто. Протискання — це Лара Крофт, наприклад. Камінчик? Це якісь яйця. Біогенний сосуд, в котрому майже сформувався якесь створіння. Скорлупа явно легко вспоміняємо. Краще залишити все, як є. Краще її не чіпати. А тут ще щось було. Легко займиста вона, да? Хочеться так гахнути в неї? Ага, ясно. Вибачте, я просто не втримався. Ну і нормально. Може, вони б так і так вилупились би. Зачекайте. Хоч не харкає вже добре. Блін, а у нас не так вже багато набоїв. Може, не треба вийо жуватись. Так, це, будь ласка, мені. Це з Гермесу. Але ж ми були там всього часу назад. Так, ми в якийсь временний часовий континуум потрапили. Так. Командор Робінсон обожнює цю книгу. Любима книга Робінсона, може він себе асоціює з благородним Ідальго, а може просто захоплюється ним. Він жартує, що перечитує її кожен раз, коли хоче броситися, вкинутися в бій з... Дон Кіхот, господі, ненавиджу цю книгу. Я пам'ятаю, як її читав, так і не дочитав. Це покрите якимось органічним нальотом. Багато записок у пілонах ззовні. Так. Натискаємо. Бум. Щоб відкрити журнал, натисніть I. Угу. Укриття Робінсона. Спорядження Гермеса Робінса зробив деякий... певну убігу. Пункт незламності. Скільки він тут пробув? Все вокруг покрито дивною рослинністю, у мене погане перечуття. В записях Робінсона наче підмінили. Він явно дуже наляканий та злий. Що ж тут сталося? Цікаво, да. Командир Річард Робінсон, особистий журнал. З тих пор, як я покинув Гермес, мені стає все гірше. Парусель. Треба прибрати. Забрав декілька електронних компонентів. Можу розпочати на принтері. Вогнемет. О, нарешті. Жесть, Парусель. Очистити тіло. The body must be cleansed.
З тих пір, як він покинув Гермес, але ми ж не тільки що прибули. Вони звучать, наче злобно. Коротше, ці яйця, які я розбив, можна було б не розбивати, і таким чином ми б могли вогнеметом потім їх би просто спалити, і вони там би згоріли. Так, я зрозумів, а як вийти? Взаємодій ніякої нема. Тю, бах. Це ж демоверсія, типу. Не бах, все окей. Це підказка, щоб ми не вийшли і не забули. Так, це ми бачили, я думав, ми тут щось відкрити хочемо. Так, ще щось треба знайти? Ага, окей. Може... Ага. Я можу напечатати, відключати, підключити з нього термомодуль і закріпити все це на рамі зварочного апарату. Термопушка. Це реально каліство зараз мені нагадує, один в один. Хіба що робимо на столику, який не... Ну, в принципі, це 4D-принтер. Термопушка. Нагріває знаряди і запускає їх з великою швидкістю. Окей. Деякі види зброї можуть визивати деякі різні ефекти у ворогів, ожоги, отруєння, заторможеність і інші. Або допомагати вам зруйнувати перешкоди особистого, особливого типу. Зверніть увагу на піктограму ефекту на шкалу над ціллю. Піктограма змінюється, коли шкала заповнена і запущена дія ефекту. Це може знищити павутину, і портативний принтер треба забрати з собою. Однозначно. Прикольно. Бистрий вибір зброї. Ну це ясно, швидкий вибір зброї. Так. Дарма я витрачав набої, але це було очевидно, що їх не треба було витрачати, бо вона нам про це сама і казала. Але ж це я не можу інакше. Я не жалкую. Все одно тепер їх тут нема. Ха-ха-ха. Дохлятина. Шкода, не можна ногою ще їх пробити. Що ви, пацани, втомилися? Ну, буває. Оп. А я, стоп. Волокно. А, блін, я туплю другий раз вже, що іноді після сканування треба ще щось підібрати. Тут зараз вони можуть з'явитися. Опача. А, окей. Бля, ця штука, треба ще звикнути до її звуків. Ні, активовувати ми тебе зараз не будемо, мабуть. Якщо так, просто перевірити. Тут ж нема ніякої моралі, як у Баби Яги. Спайка тканини. Окей, тоді треба сюди. Чи можна було третій раз не робити? Вона ще просто трошечки витримує час деякий. Опа. Знову ти. Спочатку скануй, будь ласка. Так, волокно, розсип кісточок, щоб відкрити журнал. Окей. А це від якоїсь тварини. Угу. Багато вуглероду, окей. Так, буде нам веселище тут, я так розумію. Не бачу енергетичних точок. Мабуть, вони з іншої сторони. Ну окей, я натяк зрозумів свій. Так, ну давай. Вау, голова Арахніда Скорпіода. Голову жорстко відірвало від туловища. Мабуть, в якійсь запальній стичці за територію з іншим монстром. Те, що Скорпід втратив голову, не значить, що він програв битву. Невже? А, стоп, не можна нічого забити туди?
Тихо, тихо. А що це значить? Що це за одиничка? Не зрозумів? Оп. А, окей. Ну да, ніякої взаємодії ж нема. Окей. Нас там... Ага. Це що, підказка типу була? Блін, тут мабуть якийсь типу буде монстр-босс. Ого. Воу! А що ти такий жорсткий? Нормас його не бере взагалі. Блін, 10 набоїв всього залишилось. Так, стоп. Через прицілювання буду дивитися. Угу. Нам дають зараз тільки ці набої. Так, треба час, бачите. Ок. Окей, тоді, в принципі, можна йти назад. А, до речі, якщо ми взяли навіть тут куб, де? І зараз якби навіть ми загинули. Блін, що ж це за одиничка така цікава? Журнал. Скорпіонний кокон. Навички. О, навички! Вкладіть пункти навиків в ксенобіологію і інженерію. Наступне. Під час подорожі Кейт буде розвивати особисті навички. Давайте подивимо, що нам може дати. Ємність батареї для використання приборів. Перезаряджати зброю на 50% швидше, якщо вимкнути її в потрібний час. Таке собі. 25 боєзапасів. Кейт покращує рюкзак. Виносливість покращується на 20%. Та... Я навіть хз. Що із цього вкачувати? Що за ємність батареї, я взагалі не розумію. Давайте витривалість нафіг вам не потрібна, нас вона і так достатньо. Давайте це. О, скинути навіть можна. О, окей. Це прям імба якась виходить. Так. Ага. Так, давайте з нею будемо ходити, бо тут є набої. Йоханий, та щоб тебе! Йоханий зохан. Ой, тут пахне якоюсь фігньою зараз. Як далеко ти зайдеш у пошуках відповіді? Як потрібно, так і зайдемо. Як зайдемо, так і вийдемо. Ясно? Спочатку підемо сюди. І що тут? Що тут? Що? Ага, окей. Дуже прикольно, що дуже далеко можна підібрати. Але не все, мабуть. Це типу просто лут, і нам нічого з цього не буде поганого? А так буває? А, ну ж вона жінка. Їй можна. Ну не знаю, як вам, друзі, мені гра, в принципі, дуже імпонує зараз.
взагалі майже не коцаю. Не викупаю прикол цієї зброї, чесно кажучи. Ні, для нього явно ця зброя не підходить. Можливо, коли вони в кокані, окей, але зараз точно не. Оуч! Я, мабуть, просрав хілку. Бо в нас тепер її нема. Стимулятор. Ага, ефекти прибираю. Утримати таб, щоб обрати розходи матеріалу в нижній частині кругового меню. Броні розходи матеріалу назначаються в слот швидкого використання і використовуються при натисканні F. Для цього потрібна клітчатка. У нас поки що з ефектами все більш-менш ок. Блін. Ну добре. Тут просто, блін, болото. А, ні, нормально. Я думав, тут не пострибаєш. Блін, воно прикольно фігачить. Електрикою прям по площі, так бум-бум. Красота. Класна зброя. Все, не воняєш? О, кубик. Дякую. Ємність максимальна. Так, що тут? Ага, окей. Ну, ми фулові, це добре. А, можна не всі? Окей. Тоді не всі. Вера. Можеш мене так не лякати? Так, у нас є тут прохід, є там прохід і ось тут ще. Так, що в нас тут буде? Так, ін'єкція. Відновлю здоров'я. Окей. А скільки у нас їх, до речі? Окей. Зробила каталог всіх медикаментів екіпажу. Можете набір. Посилюючі стимулянти, біогенти. Я в курсі, що в нашій місії багато невідомих, але це вже забагато. Береже, Нобел, береже. Супер. Перша аптека, яку ми знайшли, хоча в нас ще одна була. Наволоч, господи, так накати. Давай, винирюй. Прикольно, що воно в області б'є ще. Треба підгузок змінити. Тобто нам дали аптеку, щоб нам тут її зразу типу використати. З ножа їх валити, коротше, сенсу немає, так розумію. Треба, я до механіки оцих відкатів треба ще звикнути, розумієте? А-а-а. Ось, от воно і є, тому що, бачите, скільки з'їдає вона в тривалості? Dark Souls, привіт. Тобто, вкачувати треба її теж. Ні? Ну, добре. Срань.
дуже-дуже довго накопичується цей вогонь. Типу нема сенсу. Реально дуже довго. Ця електропушка набагато краще гахе. Ти тварина! Що за... Ну що, з усіх боків вирішив напасти на мене? Паскуди. Ну хоч лут дай. А, окей, волокна. Ну так от. Ми там ще один хід, мабуть, пропустили. Або це альтернативний був хід. Хз. Поки ми... Неймовірно. Навіщо потрібна така технічна конструкція? Передача енергії? Зачекайте, я хочу повернутися. Давай швиденько подивимось. Оп. А, брали вже. Окей. Просто там може бути ще якийсь цікавий лут. Або це альтернативний шлях. А, ні. Окей. Бої-набої. Дякую. Ні, ми зараз не будемо використовувати. Армійський компас Робінсона. Половий компас армійського зразку. Робінсон вважає, що компас і набір для добування вогню, мінімальний комплект для виживання в гущі. Скло прибора тріснуло і неможливо його вже відновити. Стрілка застигла. Наче не вловлює магнітних потоків планети. Так ти не будеш його брати, ні? Не будеш. Окей. Шорткат. Захоплююча гра. Ще б трошечки живості світу, і взагалі було вогонь. Як далеко ти зайдеш? Як далеко ти зайдеш? Та як захочу. Робінсон's backpack. Рюкзак Робінсона, він був тут. Треба подивитися і послідкувати за переміщенням. Може він вже не людина? Весь рюкзак покритий органічним налетом. Чи як він? Для починки акумулятора потрібні дані. Давайте шукати дані. Оу. Робінсон оступився і оперся о каміння. Наче, здається, йому було важко йти. Я в цю фігню заходити не хочу. Ботинок Робінсона, здається, війшов до води. Та невже! А якщо вийти за цю межу? Ні. А що написала? Зона дослідження. Прикольно зробили, саме де шукати. До речі, воно відкрити з цієї сторони можна. І типу засейвитись. Поки що не бачу в цьому сенсу. Хоча, може, то й не сейв. О, господи, це жопа. Які червячки, які виділяють кислотну слину. Вона б з'їла мене б за секунду. Камон, серйозно? А я б не здогадався з самого початку. Отримати є, щоб... Акумулятор доповненої реальності. Так, він пішов сюди, оперся. Він, мабуть, задовбався і просто вирішив померти. Або еволюціонував і перетворив. Він майже не ходив, кинувся в воду, як та, які були черв'яки. Вони бросилися на нього і злилися з його тілом. Що ж з тобою, Річарде? Його сигнал на іншій стороні. Він якось пройшов через водойом. Мені так не вийде. Але потрібно пройти на той берег. Та ми то його знайдемо. А ну-ка. Так, кріо-яйце. В яйці знаходиться личинка на ранній стадії розвитку. В цей час у них з'являється кріо-залізо. Що таке?
А. О, заморожчий екстракт з ледяної пили можна використовувати як криогенний боєприпас. Фіга собі. Цікаво. Поки що не зрозуміло навіщо, але цікаво. Так, давайте відчинимо двері зараз. Бачу. Так, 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 так. Енергетичні точки я теж бачу. Ще раніше, ніж ти. Побачив. Цікава механіка. Тільки дивно, чому двері підсвічуються червоним. Так, ну в принципі, окей. Мені цікаво. А хоча, мабуть, весь лучше ми лутали. Він же ж не стосується луту, да? Волокно. Мабуть, таким чином треба було б когось тут вбити зараз. Ну, димка по графіці така собі, якщо чесно. Так, я бачу, нам сюди можна і туди. Ага. Блін, щось там вже скрикочить. Екстракт. Ти ворушишся чи не ворушишся, я не розумію. Кубик. Знання, окей. Все? Більше нічого? Пішли тоді далі. Я очікую на... Я не шифтю, бо... Хоча... Шифтю. Це на французькому. Шифтю. Ну зараз як вилізе хтось тут. Давай. О, тут якийсь файт буде, бо тут прямо арена. Попадання в різні частини тіла можна нанести... Урон більше або менше, а також спровокувати у тварин деякі, господи, ці состояння і поведінку. Деякі вразливі місця можуть отримувати урон тільки використовуючи зброю певного типу. Ну, ясно. I am ready to fight with ya. Давай. Де? Ходь. Це ти? Хоба! Хоба! Макакен! Макакен! Камон, макакен! Я в тебе стрілякен. Не харкайся. Це сперма? Окей. Що так зразу реагуєш? Це було жорстко. Агресивність цих тварин не характерна для звичайного територіальної поведінки. Що викликає таку скаженість? Незадоволення своїм життям, мабуть. Давай. Log entry. This creature is covered. Воно покрите захисним склоєм із осадчих пород, знайдених поблизості. Серце наповнене гарячою жидкістю. А це не наш друг, я сподіваюся. Дуже прикольно, звідки яким чином ми отримуємо набої для зброї, да? А мапа є? Нема. Так, сейф пішов. Незвично, що сейф у нас справа зверху був. Воно вочевидь. О, сюди нам не можна. Дивний маяк. Фобостетра було дебьом. Мутація на третій стадії. Образці покриваються каменним панцирем з мінеральної субстанції. Specimens are enveloping themselves in mineral material, creating a stone-like outer shell. Генетична структура стабільна, альфа зростає по експоненті. Це гарний потенціал, зібраний фрагмент генетичного коду. Genetic code fragment harvested. A recording of якогось експерименту, треба розуміти. Sounds like a report from some kind of experiment. А що тут українською не можу згадати? Звіт. О, точно, дякую. Так.
Ну ти ж не чуєш. Так, де там був вхід? Ага, ось тут, да? Вау, вау, привіт. Мимо. Ясно, у них ще йде час на роздупитися, тому що нормально. До речі, зараз не треба цю лутати, бо вона нам дасть один набой і на цьому вся історія скінчиться. Це не прикольно. Що там, горила, ти де? Чуєш? У мене для тебе є декілька запитань. Це перший з них. Дякую. Питань більше нема. А я думав, що це кокон якийсь, а це каміння, здається. Блін, скільки луту, скільки ми вже пропустили. О, кубик. До речі, я міг його пропустити. Ні? Ну так, перевірити ж треба було. Блін, цікава, в принципі, гра. Не знаю чим, просто цікаво. Ну, сюжет, мабуть, цікавий. Механіка, в принципі, тут. Та я тебе бачу! Не кричи. А, це, мабуть, якийсь прям бос-бос. Що це була за тварюка? Та хизу, яка різниця, все одно ми її чпокнемо. Слухайте, а ми, ну, може щось крафтити можемо, а ми так ходимо, нічого не збираємо. Ні? Екзоалювіал. Log entry. This creature is covered with a protective layer. Log entry. I have cataloged. Ясно. Окей. Голова і брюхо, окей. Черв'як жовчний. Ясно. Інвентар, навики. А як... ага, окей, трошечки залишилося. Не знаю, чи все ми з вами знайшли. Так, впасти ми не можемо, тому що... Що за скорн почався? Окей, це просто тоді для антуражу. Я хизи, просто в кого тут стріляти. These creatures, it looks вони заморожують воду. Ага, окей. Давай проскануємо. Бачиш, ти нам тепер допомагаєш. Панцир недоразвитий. Якщо я знайду дорослу особу, то зберусь секрет. А, ну і ми кинемо туди цей секрет, і, коротше, вода там замерзне, і все буде. Краще йти по льду, я не хочу бути, щоб вони зжрали ці черв'ячки. Токсичний екстракт. О, як знаряд, окей. Зараз буде новий тип файтингу, мабуть. Що за срака? Тихо, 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 тварино! От і все. А чого ви його не хаваєте? Так нечесно. Так, а як тебе? Ти дохле? Оу, єс! Майже! Блін, майже! Просто було ще питання в тому, щоб просто не потрапити. Кріоекстракт. Стимулятор. Угу. Боєнапаси. А нащо це кріоекстракти нам? Навики, журнал. Кріоекстракт. А, ясно, нам дадуть якусь зброю, скоріше все, це нам. Йоханий!
Довбали мене лякати. Жирний який, а? Реально, це більш такий крупний був, мабуть. Вони ще такі, блін, швидкі? Жесть. Так, давайте цією пушкою покажемо, може. Ага. It's producing large quantities of that freezing solution. Я не буду тебе активовувати. Навіщо? Щоб мені потім повертатися знову всіх валити? Нема в цьому сенсу. А, ну, давайте прочитаємо журнал. О, пілон. Він реагує на моє приближення. Навіщо тут потрібно? Ясно, не ясно. А підказка, може, ні? В журналі якісь є? Залежний бій, інвентарська на виконується, журнал, зброя. Ні, не бачу. Це тварини, записи, щоденники, сигнал укриття, скар. Воно просто нам пояснило тоді, що воно нам дає. Ну окей. О, давай. Для екстракції потрібні дані. Ну, зараз просто скануємо. Вау! Це мозок. Де-то серебром виробляє мощні розряди електричества. Вау, прикол, да? Ага. Черепна железа. Ця железа виділяє кріогенні жидкості, замражуючи воду. Блін, як вони прикольно придумали. Мені дуже подобається, до речі. Ой. Бачите? Так. Коктейль з кислот перевращає рослинність водорозову кашу в процесі... Приймає участь у біоелектричеству. Так, ще щось, так? Залишилось. Це ми вже подивилися. А що ще? А більше нічого такого і нема. Може, з цієї сторони треба? Ні, все те саме. Ага, окей, ось. Нейронні зв'язки. Нейронний тракт передає розряди біоелектричества. Всі дані зібрані. Ой. Утримуйте, щоб екстраполірувати вивід. Давай. The creature is mixing bioelectricity. Пускає біоелектричество через масу, жук розводить ензим, а той участвує в производстві криогенної жидкості в черепній железі. Якщо взяти пробу, то получиться воспроизвести процес. Блін, хапешку і цю штуку треба було б на цих катсценах прибирати, дякую. Я зможу так зібрати на щось типу криопушків, з її допомогою перебратися на той берег, пройти через черв'ячків. Криопушка. А, що, можна прямо зараз створити? Криодріп. Ну, якось дивно, що прямо зараз можна її створити. А, в нас же ж вона портативна. Пофігу. Давайте подивимося, як вона працює. Давай. Наприклад. It's working. Працює. Треба просто зрозуміти, яка ще зона в неї, і все. Стимулятор здоров'я. Мощна форма. Одразу там щось встановлю, навіть певну кількість здоров'я. Не бачу сенсу сейвитись, якщо ми повертаємося назад. Блін, прикольна тема, да? Щоб на монстрах спробувати цю штуку. Де? Ти що? Хотів, спробуй називатися. Я так і знав. Там, до речі, ще так багато луту було, але я думаю, він нам в принципі... Цим шляхом я повернусь до моноліту. Ага. Єс. Навички.
Розвідка. Насадка на імпульсний сканер підсвічує всі навколишні ресурси і об'єкти, з котрими... О, це дуже корисно. Ефективність 20% ймовірності розходу предмети буде встановлюватися і не розходитися при використанні. Я думаю, на середній... Якщо у нас є розвідка, то навіщо нам ефективність? Хіба що, якщо ми перепроходимо і немає ресурсів, тоді так, це важливо. Покращений рюкзак. Максимальні показники боєзапасу збільшені на 5. Швидка перезарядка. При перезарядці зброї 25% боєзапасу. Та, я не думаю. Давайте нічого не будемо качати і залишимо на розвідку. З набою, бо наче у нас більш-менш все. А, все ясно, можна трошечки далі. Твою насрав! А, ти замерз? Лошпєт. Лол. Слиш, ти? Так. Взяв там, розбив цю штуку, прикинь. Виробок. Коротше, навички поки вкачувати не будемо. Давайте повернемося до моноліту. Думаю, цього буде на першу частину достатньо. Я просто не знаю, скільки взагалі. Це зараз спавнулось, раніше такого не було. Не знаю, скільки залишилось ці демці часу, можливо, це зараз і кінець, хизи. А, сканувати можна було? Ці труби явно якась частина крупної системи забезпечення. Вони зроблені з прочного матеріалу, який крушиться під кислотою. Ага. Ясно. Так не видно, да? Ну, кислота потрібна, це було зрозуміло. А я забув, куди треба... Ой. Зараз він зараз спавниться, да? Ой-йо. Що ти такий жорсткий? Ага. А чого він дригається? Ти де? Я зрозумів. Як? Серйозно? Тоді треба розуміти таймінги. Ще питаннячко, звідки ми респавнитися будемо зараз? Бо ми, блін, в самій сраці були. А, воно автоматично так робить? Окей. Погоджуюсь з цим. Тут треба щось робити? Ні. Не треба. Там хіба що зараз моби зараз спавняться. Стимулятор. Ага. Це було просто очевидно тому. Так, це я пам'ятаю. Ага, ого, так це ж взагалі прикольно виходить. Мені ХП потрібно фулово, ти мене коцеш, дурень. Наволочки порила. Так, ну давайте з... Шкода, ага. Log entry. These pipes are probably a... Part of a larger supply system. They're made out of a strong material that fractures when exposed to acid.
Мене тепер питання, як його здавати, якщо він такий дикий, блін, з точки зору. Скіпнути можна? Дякую. Воу, щит! Ага, окей, таймінг. Типовий босфайт. Блін, здих, строй зараз. А чого? Та ну, ти гониш, ти гониш. Та якого? Та в смислі? А, я зрозумів. Що, все? Хілок нема? Та я бачив, що вона була не захищена. Цікавий босфайт. ХПшку можна ще? Можна ще ХПшку? Та стой! Я натискав, вона... А, у нас... Ясно, у нас закінчилось. Коротше, давайте, щоб не затягувати з цим альфа, залишу це для вас, якщо захочете пройти, або скажете, спробуємо на другій серії. Гра прикольна, сподобалася. З ХП у нас повна срань, треба таймінги по босу просто зрозуміти. Ну, це, в принципі, не Dark Souls, тому, в принципі, буде легше як для вас, так і для мене. Тому залишайте коментарі, як вам гра. Дякую, що були на каналі. Підписуйтесь, ставки вподобайки. Будь ласка, це дуже важливо. Залишайте ваші коментарі. Ми з вами зустрінемося дуже-дуже скоро. З вами завжди Бухюм і завжди кайфової вам гри.